З вимогою скликати сесію до голови облради та його заступників звернулися 23 депутатів. Текст вимоги з підписами колег на своїй сторінці у соцмережах розмістив депутат облради Тарас Дячун. За його словами, депутати пропонують прийняти обласну програму для підтримки ЗСУ та спрямувати залишки коштів обласного бюджету на реалізацію програми «Турбота». Є така думка і ідея напрацювати відповідну програму, з якої кошти обласного бюджету можна спрямовувати на закупівлю технічних засобів, які зможуть десь і допомагати зберігати життя наших воїнів, ну і відповідно нищити ефективно нашого ворога. Інший момент – це також програма «Турбота», тобто мова йде про допомогу військовослужбовцям, яким отримали травми. Серед тих, хто підтримав ці вимоги – депутат обласної ради Василь Хомінець. Більшість наших жителів не влаштовує ситуація, яка останні місяці, а можна сказати, десь вже і роки, перебуває з Тернопільською обласною радою. Останнім часом ми бачимо такий сонний режим, це в той час, коли йде війна. Цього року тільки відбулися два пленарних засідання. Я, наприклад, депутат-мажоритарник від Кременеччини. Так чи інакше, є багато, дуже багато питань, які потрібно вирішити майже в режимі онлайн. І люди чекають місяцями, а дехто вже роками на вирішення тих чи інших питань, господарських. Аби дізнатися, чи скличуть сесію на вимогу депутатів і скільки грошей від початку повномасштабної війни виділила обласна рада на допомогу українській армії та реабілітацію військовослужбовців, ми звернулися до голови обласної ради Михайла Головка. Він сказав, що наразі коментарів не даватиме. Перший заступник голови облради Володимир Боліщук ситуацію прокоментував так. 22 серпня відбулося третє пленарне засідання п'ятої сесії. Ми її закрили. Сьогодні Тернопільська обласна рада готується до наступної сесії. Є робота в комісії, готуємо питання на сесію. Буде підготовлено питання, буде сформований порядок денний, проведемо президію, все по процедурі. Щодо виділення грошей для підтримки ЗСУ, Володимир Боліщук розповів. Обласна рада позбавлена постановою Кабінету міністрів розглядати на сесіях і виділяти кошти з бюджету. Цим сьогодні займається обласна військова адміністрація. Інформацію про те, скільки грошей виділили на армію, в обласній військовій адміністрації нам пообіцяли надати згодом. Щодо виділення додаткових грошей на реалізацію програми «Турбота», Володимир Боліщук сказав. На цей рік ця програма передбачає виділення коштів з обласного бюджету 19 мільйонів. 10 мільйонів – це на підтримку сімей військовослужбовців. Наступних 9 мільйонів, з них 5 мільйонів 300 виділено на допомогу військовослужбовцям, пораненим, на реабілітацію. Цими коштами розпоряджається кожен депутат обласної ради. При кожному перевиконанню ми аналізуємо програму «Турбота», подивимося, які кошти використані, що ще депутатами не використано, і при потребі, звичайно, ми будемо звертатися з проханням виділити додаткові кошти на підтримку сімей військовослужбовців, на їхню реабілітацію, на їхнє лікування. Любов Гадомська, Андрій Прокопів, Андрій Міц, Суспільне новини, Тернопіль.